Літачки на будь-який смак. Копії справжніх і спроєктовані авторами самостійно. Виготовлені із дерева, пінопласту, пластику. Це роботи учнів гуртка авіамоделювання у Центрі науково-технічної творчості «Грані». А це його керівник. Любов до авіамоделювання, можливо, прийшла до мене разом з любов'ю до авіації, яку прищепив мені дід, герой Другої світової війни, який був авіатором, командиром ескадрильї. Перш ніж створювати радіокеровані моделі, каже пан Ігор, варто починати із паперових. Ну хто в школі не робив такі літачки? Проста і популярна модель має основну частину – фюзеляж та крила. Складається досить просто. Головне – використовувати цупкий папір і не забувати про маленьку деталь усередині. Зверніть увагу на те, що при згинанні літака, при згинанні крил літака повинен залишитися оцей трикутник. Він повинен бути обов'язковий, бо він тримає всі деталі літака докупи. При згинанні воно все виглядає таким от чином. При неправильному згинанні літака ви одержите отаку конструкцію, яка буде розвалюватися, і вона не дозволить літаку добре літати. Щоб відтворити більше деталей літака, знадобиться шаблон. Розрізаємо аркуш на два, згинаємо навпіл, обводимо контур, вирізаємо та закріплюємо крапелькою клею. Тут є кабіна, є крила, є стабілізатор і є киль. Вона літає краще. З одного аркушу ми одержимо дві моделі, і це є досягненням саме цієї моделі. Є ще складніша модель. Планер створюється за розрахунками та кресленнями. До паперу додається дерево і пластилін. Так поступово можна дійти до великих керованих моделей. Але радість від польоту починається уже із найпростішого паперового літачка.